Головним досягненням року є те, що бюджет 2018 для Збройних сил збільшили майже на чверть. Він складає 86 мільярдів гривень, з яких понад 18 витратять на озброєння та військової техніки, а більше 5 мільярдів піде на розвиток інфраструктури. Це в майбутньому. Та спершу згадаємо топ-10 подій зброярської сфери України. 13 січня стало відомо, що після відомчих випробувань перший санітарний автомобіль «Богдан-2251», створений на шасі позашляховика «Грейтвол Вінгл-5», відправили в район АТО. Згідно з контрактом, за рік для Збройних сил потрібно виготовити 100 таких. До речі, 2017 року було прийнято на озброєння армії та передано першу партію з 10 бронеавтомобілів «Козак-2». 2 березня в інтернеті з'явилося відео української великокаліберної гвинтівки з повздовжньо ковзним затвором та прицільною дальністю 2,5 кілометри Snipex 50 BMG Rhino Hunter. А восени цей виробник презентував напівавтоматичну гвинтівку за схемою Bullpup Snipex 14,5 з ефективною дистанцією стрільби 5000 метрів. 12 квітня секретар РНБО Олександр Турчинов провів тест мобільного командного пункту із захищеним аудіо- та відеозв'язком під час випробувань нових ракет. Зокрема, 2017-го неодноразово випробовували комплекс «Вільха», розроблений на базі РСЗВ «Смерч», а на заводі «Артем» налагодили виробництво корпусів ракет до нього. В червні стало відомо про підписання у Міноборони акту за підсумками випробувань засобів зв'язку турецької компанії «Aselsan» та ізраїльської «Elbit». Було обрано першого виробника і правильність рішення згодом визначила комплексна комісія силових структур. Турецька компанія вже постачає обладнання та відкрила спільний навчальний центр. 9 вересня до Одеси прибуло два малих броньованих артилерійських катери проекту 58-155 «Гюрза-М», які в кінці червня спустили на воду. Ще дві одиниці зайшли до бази ВМС за два тижні. Вже 5 грудня після введення до строю катери отримали назви «Вишгород», «Кременчук», «Лубни» та «Нікополь». Так зароджується Москітний флот України. 15 вересня міністр оборони України Степан Полторак на Львівщині відкрив Центр імітаційного моделювання бойових дій. Його оснащено програмами JCATS, BPS-3, а також системою управління військами «Дельта». Варто зауважити, що перший подібний центр створили в Національному університеті оборони України 2004 року. 10-13 жовтня в Києві відбулась 14-та міжнародна виставка «Зброя та безпека 2017». Вона зібрала 400 компаній з 15 країн світу. Серед новинок – бойовий спеціальний комплекс «МУПС», робот-розвідник «СКАД», спостережно-вогневий комплекс «Мисливець-3», оновлений БТР-4МВ-1, комплекс «РЕП Хортиця-М», тренажер вертольоту «Мі-24П» тощо. 21 листопада, у день десантно-штурмових військ, в Києві відбулася зміна блакитних на берети кольору марун. Саме такі носить більшість воїнів-десантників світу. До речі, у передень до цього міністр оборони підписав наказ номер 606, яким введено в дію правила носіння військової форми одягу і знаків розпізнавання Збройних сил України. 23 листопада Кабмін затвердив нову редакцію програми «Корвет», яку зміщено з 2021 на 2028 рік. В документі уточнено завдання, заходи, строки реалізації, обсяги та фінансування проекту, який фактично зупинився через агресію Росії. Обсяг державного фінансування проекту збільшено майже вдвічі, і він становить 31 мільярд 930 мільйонів. 5 грудня Верховна Рада передала Державну спеціальну службу транспорту від Міністерства інфраструктури до Міністерства оборони України. Нагадаємо, вона була створена 2004 року на базі залізничних військ наших Збройних сил, а потім передана Мінтрансу. Загальну чисельність складу запропоновано визначити в кількості 5 тисяч осіб.